Ще у далекому 1956 році з ініціативи Колицького воєводства Польщі стартувала шосейна велогонка пам'яті Василя Скопенка, який загинув, визволяючи від фашистів польське місто Сандомир. А починаючи з 1972 року, велогонка вийшла за межі Польщі і стала своєрідним символом українсько-польської дружби. А цьогорічна ювілейна 60-та велогонка завітала на територію Івано-Франківщини. Про це наш наступний сюжет. Незважаючи на непогоду, зустріти делегацію польсько-української велогонки на межі Львівської та Івано-Франківської областей вийшла сама Роксолана у супроводі керівників Рогатинського пілля. Зустріч вийшла тепла, невимушена і без зайвих церемоній, адже основне дійство – це все-таки велопробіг, в якому бере участь понад 60 кращих польських та українських велогонщиків. Про особливості цьогорічного велостарту нам встиг прокоментувати керівник польської делегації Йозеф Потеруха. Також мушу повідомити, що та імпреза кожного року. Маю сказати, що ця подія кожного року приваблює молодих спортсменів. Маємо молодь не старше 23 років, але у них за плечима змагання і виступи на Giro Italia, Tour de France. Тобто це досить досвідчені велосипедисти, які крім пропаганди здорового способу життя, заробляють і непогані гроші. Свого часу велоспорт на Прикарпатті був у великій пошані і мав чималі здобутки. Варто лише згадати чемпіонів України, майстрів спорту Михайла Боднаренка та Ольгу Харю, майстра спорту міжнародного класу Дмитра Боднаренка, переможця всеукраїнських та міжнародних турнірів. А ось чи зуміє відновити колишню славу велоспорту новопризначений начальник Івано-Франківського обласного управління спорту Орест Оклієвич. Я думаю, що це буде перший поштовх для того, щоб у нас відродився велоспорт. Надіюся, що якщо Федерація України на другий рік захоче проводити два етапи на території України, бо два роки підряд ця велогонка приходила на територію Польщі, то я думаю, що два етапи пройдуть на території Івано-Франківщини. Велогонка проходила у дуже складних погодних умовах. Безперервний дощ, недисциплінованість деяких водіїв призводила до падіння та завалів. Ось і лідер української команди Марко Падун теж встиг виправдати своє прізвище і при падінні пошкодив ручку перемикача. До честі українців роль лідера взяв на себе Костянтин Ашуров, який і виграв перший етап ювілейної гонки і отримав жовту майку лідера. Йому та ще 60-тьом кращим велогонщикам України та Польщі належить проїхати ще 5 етапів дорогами Львівщини та Польщі протяжністю 700 кілометрів.